Упродовж 12-годинної зміни комбайни збирають до 100 тонн насіння. Зібраний врожай перевантажують та везуть на очистку, каже комбайнер Микола Хишко. Ми збираємо соняшник. Погода сприяє збиранню. Урожай теж непоганий, як бачите в полі. Працюємо. Кондиціонер працює, вода холодна є. Обід привозять, вечеру так же. Можна працювати. Продовж зміни понад 100 тонн можна змолотити соняшника. Урожай непоганий. Можна сказати, нормальний урожай. За словами фермера Олександра Кочерява, нині клімат Житомирського Полісся дозволяє вирощувати соняшники та отримувати високий рівень врожаю. Також фермер додає, що цьогоріч у його господарстві посіяли 350 гектарів соняшнику. Частину цих земель наступного року засіють кукурудзою. Враховуючи те, що у нас клімат вже майже помінявся, вже ми не у степовій зоні, а вже почти в степовій зоні по клімату знаходимося, то у нас соняшник нормально дозріває і ми його руйнуємо і сіємо. Вигодно в тому, що ціни на соняшник нормальні. Затрати, будемо казати, не такі дуже і великі. Но одним соняшником не стоїть займатися. Він теж висушує землю. Треба додержати сівозміни, Сто гектарів по соняшнику ми ще посіємо озимо ячменю. А то все зайде в зиму, ми його передіскуємо, зробимо глибоке рихлення і на той рік посіють кукурудзу. Кожну культуру складно вирощувати, якщо не прикладати до неї рук і розуміння того, що потрібно для цієї культури. Представниця Департаменту агропромислового розвитку та економічної політики облдержадміністрації Ніна Добринська каже, що державна підтримка передбачена лише тим фермерам, які вирощують картоплю, гречку та жито. Державними програмами і обласною програмою підтримки розвитку агропромислового комплексу не передбачена підтримка цієї культури. На сьогодні ми маємо посіви соняшнику 143 тисячі гектарів і, враховуючи рентабельність виробництва цієї культури, наші аграрії майже кожен рік у нас в області збільшуються посіви соняшнику на 10-20 тисяч гектарів. Сергій Косюченко, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.